вже сьогодні з нами Ігор Мірошниченко, депутат фракції «Свобода». Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, без сумніву, що сьогодні тема війни на Сході – це головна тема і всіх мас-медіа на перших шпальтах, і в перших позиціях новин. Я знаю, що ви не з чуток знаєте, що таке війна. Ви бували на Сході, бували в звільнених містах, возили допомогу і людям в звільнених містах, і бійцям. Яка там зараз ситуація взагалі? Як люди ставляться до української армії? Ну, реально ситуація дуже складна. Особливо вона складна у добровольчих батальйонах. І це справді так. Ви знаєте, я їздив в різні батальйони. Ми намагаємося допомагати тим, чим можемо. Ми створили штаб спеціальний, який обдзвонює всі батальйони, з'ясовує їхні потреби. Сьогодні до потреби, звичайно, не стільки їжа і одяг, як те, що допомагає воювати. Це коліматорні приціли, це прилади нічного бачення, це тактичні окуляри, рукавички. І найважливіша техніка. В добровольчих батальйонах немає броньованої техніки. І те, що ми побачили в цьому сюжеті, це абсолютно правда. Сьогодні на добровільних засадах люди, які воюють, на них тримається лінія фронту. Вони сьогодні потребують підтримки української армії, українського озброєння. Того, яке було на Хрещатику. Ну, але, в принципі, питання техніки, то, певно, точно не до волонтерів, а до Міністерства оборони. Безперечно. Ця армія, вона є народною. Волонтерами забезпечується повністю. Навіть такими дорогими пристроями, як, наприклад, тепловізори, які насправді нормальні 50 кілогерцові коштують від 10-12 тисяч доларів, їх забезпечують. Але техніка – це, звичайно, до питання до Міністерства оборони, це питання до нашого головнокомандувача. І сьогодні ситуація на Донбасі справді непроста. Тому що інформаційна війна, яку вели проти українців багато років, вона зробила свою справу. Там, де є руйнації, там, де були бойові дії, там, де сепаратисти мародерствували, грабували людей, гвалтували їх, позбавляючи власності і іноді життя, там значний відсоток населення підтримує українську армію. Там, де цього не було, на превеликий жаль, ще досі дуже сильні сепаратистські настрої. Тому треба вести війну не лише з окупантами, зброєю, але і інформаційно. І тому надзвичайно важливо, щоб і ваш, в тому числі, телеканал і не лише подавав з окупантами, і не лише інформаційно, а певно, треба з українцями, треба за українські душі. Треба вести війну і всередині країни, тобто в тилу, тому що, в принципі, йдеться про очищення. Так, тому що головних вимог Майдану – це люстрація влади, там, Генпрокуратури, Міністерства внутрішніх справ, корупційних різних схем. Цього так і не відбулося. Я так бачу, що у вас і ви прийшли цілком, з документами, цілком згоден, через які вас звинуватили у радикальному захопленні Кловського ліцею. Ну, я вам хочу сказати, що насправді Майдан стояв за зміни, Майдан стояв за те, щоб Україна була іншою, не такою, як вона була 23 роки. І справді ті хлопці, які сьогодні воюють на передовій, вони герої. Але я впевнений, що рано чи пізно, радше рано, ця війна закінчиться, ми переможемо, бо ми на своїй Богом даній землі, ці хлопці повернуться в Україну, повернуться в Київ, повернуться в свої міста. І що вони побачать? Вони побачать, що влада насправді змінила обличчя, але не змінила свої сутності. А дехто навіть залишився на своїх посадах. І сьогодні, коли хлопці кажуть, ми хочемо змінити корупцію, то ми маємо розуміти, що війна ведеться проти України не лише там, на Сході, не лише в Криму, який окуповано, але й тут, наприклад, у Києві. Коли корупція, якою просякнуті всі системи, вона продовжує домінувати. І що стосується Кловського ліцею, це як приклад свавілля і корупції на найвищому рівні. Тому що це елітний ліцей, це ліцей, який знаходиться за 200 метрів від адміністрації президента, в якому вчаться діти заможних дітей, і в тому числі діти президента. Якщо там є корупція, якщо там є кричущі факти зловживання службовим становищем і підробки документів, то що можна говорити про прості школи? А приклади дуже прості. Є кримінальна справа, порушена по факту підробки документів. Була ухвала суду, згідно з якою треба було провести виїмку документів, шкільних журналів по дітях, які не живуть в Україні, і є підтвердження Державної прикордонної служби, принаймні по 7 дітях, які довгий час живуть за кордоном, зокрема в Швейцарії, в Лондоні, в Англії, але вчаться в іноземних школах, але разом з тим отримують документи про середню освіту, атестати про середню освіту. Тобто його не було півроку, а він отримав освіту? Безперечно. Є кілька дітей, які справді були відсутні в Україні по півроку, по цілому року, вони отримали атестати. Коли ми отримали ці журнали, ми побачили, що в цих журналах стоять оцінки. Є свідчення в рамках кримінальної справи вчителів і батьків, які підтверджують, що вчителі змушені писати контрольні роботи за цих дітей. Вони виставляють їм оцінки, при тому, що дітей немає. Були перевірки в Кловському ліцеї. Зокрема, перевірка Державної інспекції навчальних закладів України, яка проводилася в квітні, вона підтвердила, що такі зловживання є. І вона назвала тих дітей, і дані яких є Державної прикордонної служби, це 7 дітей, що вони справді пропускали уроки, вони не були в школі, але натомість отримували за це оцінки. Це підтвердження було, але висновків цього не зроблено. Є довідки лікарів, які видавали цим дітям довідки про те, що вони хворіють. Але знову ж таки, за свідченням Державної прикордонної служби, ці діти просто фізично
не перебували в Україні. Це є не що інше, як корупція. Якщо ми не подолаємо цієї корупції, якщо ми не розкриємо цих кримінальних справ, то ми ніколи не побудуємо іншу країну. Моє завдання як народного депутата – допомогти міліції, правоохоронним органам завершити ці справи. Ви знаєте, ще до того, як режим Януковича ми знищили, до мене зверталось дуже багато правоохоронців. На середньому рівні, незважаючи на те, що вони отримують мізерні зарплати, вони розслідують справи. Але як тільки доходить до гори, як тільки доходить до чиїхось інтересів, їм зразу ці справи знищували, ці справи замовчували і ці справи клали в шухляди. Сьогодні наше завдання, щоб всі кримінальні провадження, які порушуються, вони були доведені до логічного кінця. Виявлені факти порушення, за це має хтось сісти. Ну, значить, для цього потрібно очищення влади. Я сподіваюся, що очищення влади почнеться саме з перевиборів до парламенту, у яких Свобода теж буде брати участь. І все в нашій країні, як то кажуть, буде сьогодні, добре. Сьогодні є великі проблеми з перевиборами до парламенту, оскільки Росія вже відверто вторглася на територію України, цього не приховує. Вони починають захоплювати українські міста, зокрема Новоазовськ, ідуть на Маріуполь. Ми наполягали на тому, що треба вводити воєнний стан. Не тому, що не треба проводити перевиборів, бо воєнний стан не передбачає перевиборів, а тому, що цю війну треба якомога швидше закінчити. Коли тотальна мобілізація, коли мобілізуються всі, при потребі народні депутати. Друге питання, яке є сьогодні перед виборами, це, звичайно, виборча система. Нинішня виборча система... А вдасться її змінити? Вона... До 26-го. У мене є великі сумніви. У мене є великі сумніви, тим більше, що президент уже розпустив парламент і оголошення початку виборчої кампанії з дня на день. Під час виборчої кампанії міняти на марші вже навряд чи хтось буде. Ми не матимемо 12 мажоритарних округів в окупованому Криму. Ми не матимемо, на жаль, є підозра значної частини мажоритарних округів, які сьогодні під окупацією російською, де ведуться бойові дії. Це, за попередніми оцінками, близько 30 мажоритарних округів. Це означатиме, що парламент за нинішньою виборчою системою не дорахується близько 40-50 депутатів. Давайте, Ігоре, так, що до залишається десь скільки? 2 місяці до виборів, можливо, вдасться? Свобода готова голосувати за люстрацію, ми були ініціаторами цього, і це важливо. І Свобода готова голосувати за виборче законодавство, нове, яке допоможе очистити парламент. Але в будь-якому випадку, я впевнений, що навіть якщо цього не вдасться зробити, бо в нас тільки 36 голосів, то є люди, які мають розібратися, хто є хто, і допомогти очистити нам владу своїми голосами. Дякую, Ігорю, що завітала до нас.